Квест «Правовий лабіринт» існує 3 роки. Цього разу з ним прийшли до учнів 7-8 класів 6 шкіл Лівобережного району Дніпра. Обирали школи, кажуть, не навмання. Ми проводимо цей захід сумісно з управлінням поліції, тому саме тут ті школи, у яких були якісь правопорушення, ну, тобто для того, щоб підвищити саме обізнаність в тих закладах, в яких, ну, відбулися, можна так сказати, деякі проступки. 6 локацій із завданнями для дітей підготували поліцейські, фахівці ювенальної превенції університету внутрішніх справ. Теоретичних питань тут немає, тільки практика. Завдання від патрульних – описати прикмети злочинця. У неї сіре пальто, обличчя овальне. І вона не висока. За якою ознакою їх можна відрізнити? Ну, як ти думаєш, що б тобі допомогло? Якого не вистачає опису? Про волосся. Що світле волосся, да? Дуже часто діти можуть стати на вулиці свідками злочину і постраждати від злочину. І дуже важливо навчити їх звертати увагу на якісь риси людей, які далі допоможуть поліцейським спіймати злочинця і притягнути його до відповідальності. Важко. А як правильно описувати? На що треба звертати увагу? На статі, на очі, на якого кольору, волосся. Якщо є якісь признаки шрами чи щось, теж їх вказати. На одяг, на зріст. Одну з локацій підготували представники добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Софія, позивний «Мишка», розповіла і показала, як надавати першу допомогу та правильно телефонувати до швидкої. Окей, ви мене перевернули, і я можу впасти вниз, так? О, Боже, не треба падати, не треба падати. Гаразд. Хтось тримає, да? Окей. Викликаємо швидку допомогу. Це насправді дуже важливо і мені дуже приємно, я вже спрацювала з 2 командами, що вони все-таки приблизно, але ну, на їх вік орієнтуються, що би вони мали зробити, як це мали би зробити. Ми вже трошки з ними підкоригували їхні знання і це мене дуже тішить. Я не знала, що треба дуже високо жгут накладати. Та як дихання перевіряти, я знала, і як швидку. Та ще цікаво було, коли нам показували, як у правильне положення людину класти. Тепер я знаю, як можна врятувати людину. Далі організатори планують провести правовий лабіринт для школярів правого берегу. Кирило Бережний, Руслан Герасименко, новини 9-го каналу.